смерті. Твари, парки та бульвари, розпісні будинки в стіні, надихає мене Харків, завжди мріяти. Надихає мене Харків, надихає мене Харків, завжди мріяти. Надихаючий та незламний Харків. Йому виповнюється 370 років. Тож традиційні урочистості до Дня міста, Дня державного прапора та Дня незалежності України розпочато. Сьогодні до святкування долучилися військові та волонтери, медики та комунальники, інженери та вчителі і багатодітні сім'ї. Вони всі різні, з різними долями та історіями, але всі вони об'єднані незламним містом-героєм Харковом. Харків – це душа, принаймні для мене. Харків – це моє рідне місто, і саме тому наш театр гордо несе звання і ім'я нашого міста, код нашого міста 057. Саме так ми вирішили називатися, тому що ми пишаємось тим, що ми харків'яни. І ми хотіли би, щоб де б не був наш театр, всі знали, всі питали, а чому ці цифри, і ми гордо відповідали, що це Харків. Харків – це місто молоде, амбіційне і потужне. Дочекалася свого чоловіка з полону, він був 2 роки у полоні. Так, ми з командою Харкова, з Києва працювали над тим, над поверненням усіх хлопців. Ми дочекалися 801 день полону невідомості. Ось, не зламалися, ростили діточок і працювали, продовжували нашу з ним справу, розвивали, не поїхали, бо наше місто, місто Харків, це місто незламне. Це найкраще місто в Україні, яке хоч на краю, так, на кордоні, але воно цвіте, воно не згасає. Я бажаю до дня міста, щоб воно було таке міцне, незламне і квітуче. Харків асоціюється з людьми. Це город незламних людей. Мої друзі, мої бойові побратими – це нереальні люди. І я бажаю їм здоров'я і, опять-таки, перемоги. Люблю Харкова, бажаю тобі залишатися єдним, згуртованим та з вірою в майбутнє. Продовжувати залишатись незламним залізобетоном, щоб всі вірили в один в одного, підтримували. Тобі це саме головне. Дійсно, Харків завжди був особливим містом. Це була перша столиця незалежної України. Над нашим містом реє самий найвищий і самий найбільший державний прапор України. І наше місто довело всьому світу, що ми незламне місто, що ми українське місто. І що у Харкові живуть і працюють незламніші харків'яни. Анна Зелінська, Ігор Луканін, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків новини.